У Дніпрі біля будинку номер 41 по вулиці Данила Галицького вже другий день поспіль працюють майстри КП «Теплоенерго». Сьогодні фахівці проводять роботи з заміни труби теплопостачання. 60 метрів старої труби діаметром 159 мм буде замінено на нову, більш сучасну. Відбувається заміна ділянки трубопроводу опалення після аварійного витіку теплоносія. Для того, щоб не перекривати рух транспорту, було вирішено провести заміну трубопроводу протяжкою по дорогі. Зараз займаємося заміною трубопроводу. На час проведення ремонтних робіт було відключено від теплопостачання 3 багатоквартирних будинки. Споживачів про можливі перебої з опаленням попередили заздалегідь. Ремонтні роботи КП «Теплоенерго» планують завершити до кінця робочого дня. Для того, щоб вже сьогодні ввечері усі відключені абоненти були знову у теплі.